Все по 50. Украинские чиновники скупают элитное авто по цене «Жигулей». Об этом узнали аналитики проекта декларации. За два минувших года чиновники задекларировали автомобили «Ягуар», «Лэнд Ровер» и даже «Тесла», указывая цену в 50 тысяч гривен. Самыми популярными оказались автомобили марки Volkswagen, Toyota и Mitsubishi. Удалось чиновникам сэкономить и на покупке машин класса «Люкс». Задекларированы BMW, Audi, Lexus и Mercedes. А одной из сотрудниц столичного коммунального предприятия удалось купить электрокар «Тесла» и все это тоже за 50 тысяч гривен. Хотя на рынке такое авто стоит от 40 тысяч долларов. У нас в Україні діє ліміт на розрахунок готівкою в сумі 50 тисяч гривень. Тобто до 50 тисяч гривень можна розраховуватися готівкою, більше 50 тисяч гривень. Ці гроші вже потрібно класти на банківський рахунок і проводити безготівковий розрахунок. Цим вирішують прості громадяни, а якщо покупець чиновник, це йому, скажімо так, вигідно подвійно, оскільки потім він у себе в декларації напише вартість автівки там 49 тисяч гривень.